Друзі, вітаю вас на каналі «Наша дача». Зараз ми будемо проводити дуже важливу обробку всіх рослин, які є на нашій дачі. Це осіння обробка, яку ми проводимо до початку листопада. Точніше, листопад вже йде, листя падає, але на багатьох рослинах вони ще є. І на листях ми бачимо прояви грибкових хвороб, які треба знищити, поки у нас є до них такий зручний доступ, поки ми можемо на них повпливати зручно. Вони ще не осипалися, листя, і, звісно, зараз ми обробимо з меншим таким чином кількість збудників. Не треба чекати, поки пройде листопад. Коли цей лист упаде, ми його приберемо, припустимо, і покладемо на цю купу компостну. Хвороби залишаються. Треба на хвороби впливати саме зараз, поки ми ще можемо це зробити. Яким фунгоцидом найкраще зараз провести обробку? Системні препарати, вони вже малоефективні, тому використовувати будемо препарати контактні. Це може бути будь-який препарат, в складі якого є мідь, тому що саме мідь добре впливає на збудників грибкових захворювань. У мене є мідний купорос і у мене є вапно. Зараз ми приготуємо бордоську рідину. Для цього нам будуть потрібні ось такі ваги. Ставимо стаканчик і відмірюємо 50 грамів мідного купоросу. Розчин будемо готувати на 5 літрів. Ділянка невелика. На 5 літрів розчину нам буде потрібно 50 грамів мідного купоросу. Відміряли 50 грамів. Пересипаємо це в окрему склянку і розчиняємо у гарячій воді. Бажано використовувати саме гарячу воду, тому що мідний купорос він погано розчиняється у воді прохолодній. Розмішуємо 100 грамів вапна. Окремо мідний купорос використовувати не можна, тому що ним можна в такому разі припекти листя на рослинах. Тому для складу суміші бордоської нам потрібно використовувати вапно 60 грамів, 92 грами. Краще використовувати ось такі ваги ювелірні. За допомогою них можна надзвичайно точно відміряти будь-які. Так, виливаємо. Виливаємо розчин мідного купоросу. І розчиняємо відміряне вапно. Також висипаємо його у баночку. І розмішуємо. Ще раз повторююсь, що для обробки цієї можна будь-який мідьвмісний препарат використовувати, такий як гард, такий як хлорокись міді і деякі інші, в складі яких є мідь. У мене просто немає зараз під рукою, тому доводиться власноруч виготовляти ось такий розчин. Нічого складного тут немає. Можливо, комусь це буде корисно, буде в нагоді, як приготувати власноруч. І додаємо водичку до 5 літрів, тому що ми використовуємо 1% розчин. Ось такий колір має приготовлений розчин. Трішки зелений, як молоко таке, зеленкувате. Оскільки це препарат контактного способу дії, то наносити його на рослини треба дуже ретельно, щоб він попав буквально всюди. Куди він попаде, там буде знищені гриби.
куди не попаде, там гриби залишаться. Тому від того, наскільки ретельно ми будемо проводити обробку, залежить чистота наших рослин. Тому що збудники хвороб можуть бути будь-де. І по сухих листях також працюємо. По листях, по рослинах, які вже стали такими неживими, які вже листя на них пов'яли, посохли, також обробляємо. Стовбури обробляємо обов'язково. І ось так зсередини працюємо, наносимо. І зверху по листячку, і знизу. Хай стикає, нічого страшного. Буде стікати, нічого йому не буде. І ось так між рослинками. Це таке очищення саду. Відсотків, я так думаю, на 30, на 50. Потім викорінюючу обробку будемо проводити ще. Там ми додамо ще трішки чистоти для своїх рослин. Землю обробляємо. Зараз листя оці попадали. Ось вони тут всюди лежать. Ці листя, вони хворі. На них все одно є збудники хвороб. Звісно, ми їх будемо прибирати, але ж хвороба чіпляється тільки там, де зможе. Вона хоче залишитись, вона хоче дочекатися тепла в наступному році і знов хоче вийти і жити, розмножуватись. Можна ось тут чудово також зверху попрацювати розчином. Це саме дешевий, до речі, бордоська суміш рідина. Це саме дешевий фунгіцид, який можна приготувати власноруч. Дивіться, друзі, ось я вам показував, да? Ось вони такі не повинні бути сухі. Вони жовті і красиві зараз повинні бути, а вони пропадають. Гілочки всі обробляємо. Ось так, щоб мідь їх підсушила. Мідь дуже добре підсушує. І траву можна посушити. Траву можна також обробити. Нічого страшного. Тут ми з вами тюльпани саджали. І ще дерево з цієї сторони. Тому що треба обробляти з усіх сторін. Робити такі обробки треба в суху погоду. Для того, щоб рідина, яку ми наносимо зараз на листя, щоб вона встигла підсохнути до дощу. Коли мідь засихає, тоді вже дощику її дуже трудно, дуже важко змивати з листів. Тому обирайте таке, щоб небо було чистеньке. І гілочки також. Ось так. Всі рослини, ось троянда у нас в такому стані. Бачите, чорна плямистість на неї, листя сохнуть. Ось зараз ми... Це грибок, це все грибок. І ось так ми її купаємо. Ось така, друзі, дуже корисна обробка. Якщо у вас є прояви на ваших рослинах, на листях, які ще не опали, підсихання якісь, плямистість якась, то обов'язково зробіть таку обробку. А викорінюючу ми будемо робити трішки пізніше, після листопаду. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. Бажаю вам здорових рослин, здоров'я вам та мирного неба над головою. До побачення.